За місяць ремонтних робіт у парку на Грабнику майже закінчили вкладати доріжки. За оцінкою проєктанта Дмитра Котлярова, вони завершені на 80%. Сьогодні робітники реконструюють зруйновані сходи до Палацу дітей і молоді. Благоустрій території та озеленення – перший з трьох проєктів, які реалізовують за кошти громадського бюджету. Облаштування системи освітлення та дитмайданчика зі спортзоною перебуває на початковому етапі, повідомив Дмитро Котляров. Роботи виконує рівненська фірма «Сантехбудка» на замовлення управління капітального будівництва Рівнеради. Її керівник Микола Верзун пояснив, що намагається максимально дотримуватися проєктів, і зараз все залежить від погоди. А головний інженер фірми Вадим Герасимчук повідомив, що завтра будівельники перейдуть до вивезення залишків бетонних плит. Глобально доріжки передбачено реалізацію тих, що були вже протоптані, реконструкція існуючих доріг. Тобто нічого глобальних змін не відбулося. Одна з основних таких змін – це влаштування пандусу, такого плавного підйому. Ось там в тій частині парку, де він дублюється сходами. Дослідженням було визначено, що це найбільший такий місце такого найбільшого трафіку. Там по місцю цього пандусу була протоптана доріжка, зараз воно окультурено і зроблено зручний пандус, який відповідає всім нормам по інклюзивності і доступності. В принципі, це єдина така зелена зона для мешканців Грабника, і ми дуже так стараємося прислухатися до того, як вони використовують цей парк, і відповідно маємо таке дослідження, і на основі цього дослідження розроблені ці всі проекти і зараз реалізуються. Відповідно, думаю, що суттєво покращиться взагалі проживання в цьому мікрорайоні. Як мінімум, вже можна побачити, що парк стає більш доступним. Нагадаємо, у 2016 та 2017 роках три проєкти з реконструкції ПДМ виграли фінансування з громадського бюджету. Раніше роботи не розпочинали, адже ділянка не належала місту. Для порівняння, так парк виглядав місяць тому до початку робіт. 2 мільйони гривень на реконструкцію передбачили лише влітку. Через коригування проєкту у зв'язку зі змінами цін, експертизу та пов'язані з прокладанням тепломережі земляні роботи, реконструкцію розпочали з затримкою на декілька місяців.